Харківський дитячий театр «Сорванці» підготував до різдвяних свят прем'єру – виставу «Волшебник ізумрудного міста». Ми ще п'ють і дилетанти, ми ще артисти хоч куди, сверкають крайні таланти, і кожна нова звізда. Юних акторів театру люблять та знають не лише в Україні, а й у європейських країнах. Театр багато гастролює. Нещодавно повернувся з Німеччини. В этот раз мы возили спектакль «Цветы маленькой Ираиды» в сказке «Снежной королевы». 4 раза мы показывали спектакль с аншлагом. Очень много людей русскоязычных приезжало к нам на спектакль в Нюрнберг за 200, за 300 километров от этого города. Из Мюнхена, из Ротенбурга, из многих городов. Потому что сорванцов очень любят в Нюрнберге и говорят, что мы не представляем Рождества без ваших удивительных, ярких, красивых спектаклей. Можливо, секрет популярності сорванцов у їх відданості рідному театру. Вони називають його своєю другою домівкою. Для меня сорванцы очень многое значат. Для меня театр – это жизнь, и я уже 3,5 года в театре, и я не могу просто. Это для меня еще одна семья. Гліб у театрі всього рік. Щоб добре зіграти роль Страшили у спектаклі «Волшебник ізумрудного міста», переглядав, як грають його героя відомі актори, та вчився у них. Главная задача спектакля – показати людям, то, що головне – це віра в себе. Замечательные діти грають, неперевершено, як говорять у нас. Бастінда. Хорошо грала, хороша річ. Девіз театру «Сорванці» – дарувати радість людям. І судячи з того, як зустрічають глядачі їхні вистави, малі актори справляються із своїм завданням на відмінно.